Ось вітання, ведучий Василь Левицький. На ЮА Українське радіо Кропивницький, на телеканалі ЮА Кропивницький. Спецпроєкт «Місцеві виборчий округ». Сьогодні шостий випуск. На початку програми інформація про новий поділ Кіровоградської області на райони. Голованівський район складатиметься з попередніх Гайворонського, Благовіщенського, Новоархангельського, Вільшанського районів. До складу Маловисківського району увійдуть Новомиргородський, Маловисківський, Добровеличківський. Будуть Олександрівський, Знам'янський, Кропивницький, Новгородківський, Компаніївський, Бобринецький, Устинівський. І Олександрійський район включатиме Світловодський, Онуфріївський, Олександрійський, Петрівський, Долинський райони. Тобто, згідно з адмінреформою, Кіровоградська область поділена на 4 райони. Кропивницький, Олександрійський, Гайворонський і Голованівський, Новоукраїнський. У цій передачі ми з експертами будемо аналізувати структуру нових районних рад, повноваження депутатів районних рад, представництво територій в районних радах. Представляю наших гостей. Дмитро Сінченко, голова Асоціації політичних наук. Доброго дня. Сергій Зелінський, директор регіонального центру підвищення кваліфікації Кіровоградської області, доктор наук з державного управління. Доброго. Руслан Садніченко, кандидат політичних наук, політичний експерт. Вітаю. Також через інтернет-зв'язок до нас приєднається Олександр Соонтай, експерт Інституту політичної освіти. Вітаю вас, ми починаємо. Отже, які зміни може вводити новий адміністративний поділ Кіровоградської області для нових районних рад саме? Прошу. Основні змін, очевидно, чимало може бути. І от які б ви виділили, можливо, Дмитре? Ну, те, що може бути, чи те, що мало би бути? Бо загалом, те, що передбачаєте, от, згідно з тим, які є законопроєкти, які є тенденції, і до чого йде? Хотів би почати з того, що за логікою адмінреформи, так як вона планувалася, райрад, в принципі, не мало би бути. Тобто мали би бути префекти, які контролюють, щоб збільшені повноваженнями об'єднані територіальні громади не понаприймали якоїсь незаконних речей. Так? Тобто, щоб не виникало якихось сепаратистських настроїв, щоб не виникало якихось перевищення повноважень. Тобто префект мав би своїми рішеннями скасовувати, відміняти, призупиняти тих чи інших нормативно-правових актів. Власне, це були головні повноваження і головне, для чого ділилися на райони. Для чого районний поділ, в принципі, залишався. Але райрад, в принципі, і бути вже не повинно було б. Тобто цілком достатньо було б обласна рада, і ради об'єднаних територіальних громад, в яких, нагадаю, повноваження були достатньо збільшені, і вони вже мали б самі по собі замінити ті райради, які ми мали до цього часу. Станом на зараз, що ми маємо? Ми маємо просто укрупнення колишніх населених пунктів і укрупнення колишніх районів. І, можливо, буде укрупнення нинішніх областей. Тобто, ну, логіка зараз іде така. Хоча це зовсім викривлена логіка, і цього, на мою думку, статись не повинно було б. На вашу думку, як зараз тенденції розвиваються, які мають, які очікуємо, варто очікувати змін? Я хотів наголосити на тому, що, в принципі, так, є така думка була спочатку, що буде дворівневий рівень державного управління на регіональному рівні. Тобто будуть громади, обласний рівень, субрегіонального рівня, в принципі, не буде. Але, ну, так, напевно, не можна було швидко переходити, тому в державі прийнято було таке рішення йти через укрупнення. Що це дасть? Велике питання. Ну, порядок і законність будуть перекладені, ці питання, що префекта, вони будуть перекладені на районні державні адміністрації і, відповідно, на обласну. Там буде в новому законопроєкті про місцеві державні адміністрації три функції оцих новостворених РДА і ОДА. Власне кажучи, це виконання квазі виконкому обласної або районної ради,
Друге – це забезпечення законності. І третє – це взаємодія з територіальними органами центральних органів виконавчої влади або в районі, або в області, які знаходяться. Тому, дійсно, ну, будуть певні повноваження. До речі, вони визначені теж новим законопроєктом про місцеве самоврядування. Там є ці повноваження, там перейменувань різних, наприклад, або тих же представлення спільних інтересів оцих громад, тому що у нас, ну, наприклад, там в Голованівському районі буде 10 територіальних громад, там в Кропивницькому 17. І, в принципі, яким чином вони будуть взаємодіяти на сьогоднішній день, ну, це питання є відкритим. Хоча законопроекти є, і перший і другий законопроект має 19 жовтня розглядатися в нашому парламенті. Вони мають бути прийняті, тому що набирають чинність з 1 січня наступного року. Тому там визначені ці питання от районних рад, як вони будуть формуватись, але там більше питання ще є, як вони будуть фінансуватись, районні ради, з яким чином. Так, визначено теж в проєкті бюджетного кодексу, що у них будуть, вони мають надавати якісь там ліцензії, сертифікати, частина буде з ренти місцевої, яка є. Але, в принципі, питання в тому, наскільки цих коштів хватить, тому що це будуть повноцінні ради, в яких буде, в залежності від кількості виборців, там, 54 депутата, які мають збиратись, вони мають утворювати свій апарат, який має фінансуватись і так далі. Там є певні такі питання. Ну, це нове все, як то кажуть, але я хотів би наголосити, що нам треба розуміти, що все буде відбуватись в територіальних громадах, вони зараз так називаються, всі послуги і всі фінанси, повноваження, власні, делеговані. Всі послуги відколи будуть? Ну, з набрання чинності, ну, з першого, я так розумію, січня там будуть ті послуги. Всі послуги? Ну, наприклад, адміністративні послуги, де немає для цього можливості, наприклад, СНАПів, будуть розподілені, ну, можливість отримувати в сусідніх там, наприклад, громадах, де є такі ЦНАПи і так далі, от в частині адмінпослуг. А решта вже ж якби є досвід цих об'єднаних територіальних громад. До речі, в новому законі вже нема визначення об'єднані територіальні громади. В частині освітніх послуг, медичних вже є певні навики, ну, навички управління. Тому я думаю, що і решта буде якби це використовувати. В принципі, все у нас має бути і для мешканців наших територій має бути абсолютно зрозуміло, що тепер у них все є в громаді. І не потрібен ні район, власне кажучи, ні область для того, щоб задовольняти їх потреби і в життєдіяльності, і там інфраструктурних якихось питаннях і так далі. Ну, ви знаєте, у нас в цілому є такі, як кажуть, рудиментарні залишки радянської системи, які ми намагаємось постійно перебудовувати, і тому зрозуміло, що накладається цілий ряд таких викликів, які пов'язані, перше, з дублюванням повноважень і невизначеністю відповідальності самих повноважень тих чи інших рад. Зрозуміло, що сам процес децентралізації, він запустив досить серйозне переформатування і на рівні, як для мене політичний експерт, а на рівні еліт, на рівні місцевих еліт, так і на рівні організації місцевого управління, або навіть, скажімо так, публічного адміністрування. Але що тут цікаво, дійсно, ви знаєте, сама стара система, яка поступово вона якби відмирає, поступово її там намагаються десь дореформувати, десь зламати, вона, звичайно, намагається десь через різноманітні форми самозберегтися. І мені здається, саме це є основними проблемами, з якими будуть стикатися громадяни і в частині там отримання певних послуг, і в частині захисту своїх інтересів через своїх представників і тому подібне. От. Ну, от яскравий приклад, наприклад, це в нас, я думаю, телеглядачі ж у нас є з Кропивницького, це питання тих самих районних рад у місті Кропивницькому, да, які, по суті, вони, їх заберуть останні повноваження, які стосуються там центрів надання, центрів соціального захисту. Але тим не менше, вони залишаться в Кропивницькому і ще, здається, в трьох містах України. Ну, вони як, вони залишаються, але ви знаєте, що, по-перше,
Міністерство соціальної політики України вже має там законопроект, який повністю відбирає в них це повноваження, що стосується саме соціального захисту, центрів надання соціального захисту. І другий момент – це взагалі питання того, наскільки міська рада дозволить і забезпечить їм фінансування, і відповідно, чи надасть їм можливість функціонувати в тому режимі, який він є. Ну, з точки зору начебто заробітних плат вони невеликі, там тільки голова там Фортечної, Подільської отримує заробітну плату, плюс там якісь адміністративні витрати, але в цілому це досить немалий бюджет річний, по-перше. По-друге, у них при таких повноваженнях це тільки зв'язок з квартальними там комітетами і тому подібне. Ну, це якщо говорити про місто. Да? В області, звичайно, ситуація дещо інша, і вона пов'язана, накладається взагалі на адміністративну територіальну реформу України. Гаразд, от будемо говорити детальніше. Зараз у нас є на зв'язку Олександр Солонтай, політичний експерт, якого також запитаємо і почуємо стислу відповідь стосовно змін. Є в нас зараз зв'язок, правильно? Отже, Олександр Солонтай, політичний експерт. Запитаємо. Пане Олександре, добрий вечір вам. Коротко, що адмінреформа змінює для депутатів районних рад? Для районних депутатів їх, по-перше, майже не залишається, ну, порівняно з тим, що було. Коли ви запитуєте про депутатів районних рад, треба розуміти, що по всій Україні, як і в Кіровоградській області, і по всій решті України було багато районних рад, і кожна районна рада мала по 30-40 депутатів. А тепер кількість районів скоротилася, і скоротилася стрімко кількість районних рад. Тобто скоротилася кількість районних депутатів. Тому для районних депутатів це означає, що їх стало менше. І тому вони всі зараз масово ідуть і балотуються не в районні ради. Більшість людей, які керують зараз районними радами, балотуються в сільські, селищні голови, у депутати об'єднаних громад міських, сільських. Тобто йде такий перехід людей з формальної точки зору, виходить, що з гори вниз, а з реальної точки зору виходить, що депутати ходять за грошима. Тобто гроші, децентралізація йдуть донизу, і депутати району йдуть донизу. Пане Олександре, от гаразд, для депутатів їх зменшиться їхня кількість. Зрозуміло, що для жителів громад змінюється, що для жителів колишніх районних центрів змінюється насамперед? Ну, деякі аспекти основні? Ну, дивіться, зараз по всій території Кіровоградської області, окрім великих міст, існує на місцях двовладдя. Є міста такі, як Знам'янка, Кропивницький, Олександрія та кілька інших, вони є самостійними, вони повністю керують своєю долею самостійно. Для них нема поняття районне керівництво. Якщо все буде добре, якщо передадуть громадам районне зараз теперішнє керівництво, передасть громадам не тільки те, що точно змушена буде передати, наприклад, податки, але й передадуть управління установами, управління місцевим життям, то для мешканців зникне двовладдя. Не буде такого, як зараз, що з одних питань треба звертатися в громаду, а з інших питань до районного керівництва. Усі питання місцеві будуть вирішуватися на місцевому рівні, у громаді. Це якщо все піде по доброму сценарію. А якщо по іншому сценарію, то ще невідомо, як буде. Гаразд. Будемо далі розбиратися детальніше з нашими експертами. Дякую, пане Олександре. З нами був на зв'язку Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти. От ми продовжуємо. На сайтах районних рад... Одне зауваження тільки. Ну, звичайно, ми говоримо там про різноманітні якісь можливі, неможливі, якісь структурні зміни, якісь законодавчі там оці колізії, якісь дрібнички. Ну, я так розумію, оскільки в нас передача називається «Вибори», да, то ми повинні сказати, яким чином взагалі результат виборів у тих самих районних громадах, яким чином він вплине взагалі на життя людей і те, чи взагалі, чи буде можливо реалізувати до кінця реформу.
децентралізації. Чи гаразд, можливо можна так сформулювати? Організуватись? Угу. Да? Тому що, в принципі, ми, ну, от весь контекст нас зараз зводиться до такої, якби, певної юридичної такої якоїсь дискусії. Ми маємо про те, приблизно що може, зрозуміти, що, власне, відбувається. Ну, приблизно ми не можемо зрозуміти, поки, по-перше, нема результатів виборів. Ви знаєте, що в нас від результатів дуже багато залежить в державі. Є дуже багато різних законопроєктів, які можуть абсолютно по-різному вказувати, яким чином буде життя громадян наразі на територіях змінюватися. Від того, наразі від результатів виборів кількість районів в області не передбачено, що вона зміниться. Їх 4 залишиться. Але від наповнення цих райрад життя може суттєво змінюватися. Від результатів цих виборів адмінреформа взагалі не залежить. Тобто адмінреформа приймається на рівні парламенту і лише позачергові, можливо, вибори або чергові можуть змінювати і впливати на те, яким чином буде реалізовуватися ця і що так справді залежить саме від того, от від кого беруть. Залежить. Чому залежить? Якою тому мірою? Що від місцевих виборів залежить, чи будуть, по-перше, правильно, вже десь зауваження було, чи будуть перевибори, раз, дострокові Верховної Ради, і чи не буде на місцях блокування адміністративно-територіальної реформи. Тому що є, звичайно, поліцили, які не зовсім зацікавлені в тому, щоб ця реформа відбувалася. Це зрозуміло. Є поліцили, які зацікавлені. Є поліцили, які зацікавлені дестабілізувати ситуацію для прискорення там перевиборчого процесу і тому подібне. Тому це дійсно дуже гострі, такі загрозливі виклики, які зараз постають. І місцеві вибори – це така прелюдія, якщо хочете. І для багатьох партій це дійсно стартова площадка для того, щоб продемонструвати себе на цих виборах і якомога в такому прискореному режимі вийти на можливі парламентські дострокові. І виходить, наскільки будуть забарвлені самі районні ради, депутати районних рад майбутніх, наскільки вони будуть політично заангажованими, політично... Абсолютно вони будуть політично заангажованими, тому що ці вибори найбільш партійні вибори за всю історію України в принципі. І при тому, що партійна система найменш розвинена за всю цю історію ж. Тому що зараз всі основні партії були зруйновані, більшість з них, так? І якоїсь партійного будівництва не відбувається. Тобто зараз більшість гравців зробили ставку на те, щоб робити не довгострокові проекти, не довгострокові партії, не створювати осередки, не розгалужувати партійну діяльність, а створювати одноразові проекти під одні вибори, під один бренд, одні вибори. Це позначатиметься дійсно на процесі? Я хотів би просто зауважити, от дивіться, дійсно, у нас ми бачимо і національні партії, і регіональні партії, які приймають участь в цих виборах, неважливо, в громади, в районні ради, в обласну раду і так далі. Але важливо розуміти, що цей процес партизації, який пішов, він пішов не на той, як то кажуть, основі, яка б мала бути. У нас дійсно немає таких партій, які б мали осередки, які б нормально функціонували з точки зору членства і так далі. Від партії висуваються тобто критерії зовсім людей, кого знайшли, того і поставили в ці списки. Тобто відповідальності партійної в принципі ніякої не буде на місцевому рівні. Але на місцевому рівні в принципі і не потрібно, щоб були там... Це можливо, коли дійсно побудовані нормальні партії з нормальними осередками, з нормальним кадровим потенціалом. Це так. От я там не буду прогнозувати. Я думаю, що ми побачимо на місцевих наших виборах, що місцеві партії наберуть достойну кількість голосів на цих виборах, незважаючи, що це не національні партії. Це перше питання. І друге, я хотів би зауважити, правильно пан Салантай сказав, дійсно депутати рухаються за грошми. Як і будь-які, да? Гроші ходять за дитиною, там, за студентом і так далі. Це абсолютно нормальне правило. І я хочу наголосити, що ота адміністративно-територіальна реформа, яка відбулася, вона дає тепер дійсно зреалізувати той принцип субсидіарності, який є, щоб все вирішувалось дійсно в громаді. Тому що, і я думаю, що в принципі так воно і буде, хоча будуть певні питання і... Ну, так вибудована вже система, і саме головне, щоб громадяни розуміли, що тепер все вирішує якраз, вирішується в громаді. І не потрібно ні в район йти, там, ні в область, тим більше, і так далі. А якраз, щоб зреалізувався цей принцип
і повноважень, і фінансування, і відповідальності в громаді. Найближчим часом це реально зреалізувати? Ну, дивіться, так уже процес іде. Дивіться, ми ж мали, от у нас зараз 49 громад. До цього ми мали 27 ОТГ. Об'єднаних громад. У них вже був певний досвід, певні вони навички і управління отримали, і використання цих коштів, і відповідальності. Вже це було. В принципі, якби нічого там показав, такого страшного не відбулося. Да, десь не у всіх є ЦНАПи, наприклад, і ще якісь речі, але це в процесі розвитку має бути. Усвідомлення і громадянами цих процесів, і тих, кого обирають. От в чому велике питання. Тут якраз питання якраз держави в тому, щоб ми і проводили відповідні навчання на всіх рівнях і громадян, і ну, посадових осіб місцевого самоврядування і так далі. А те, що ці процеси дійсно відбуваються, і за ними майбутнє, ну, це абсолютно точно, так весь світ живе, цивілізований. Дивіться, да, тут три тренди, ті, що ми ну, помітили, десь разом уже десь трошки навіть натякнули на них. Справді, це перший тренд про гроші. Тобто, коли ми говоримо про те, яким чином взагалі буде акумулюватися бюджет місцевий, то, звичайно, ми маємо справу з і відповідною боротьбою з боку політиків або тих чи інших представників політичних сил за участь у управлінні цим бюджетом. Зокрема, і на місцях, от, власне, ми звичайно, говоримо. Звичайно, да. Ну, ми, як, скажімо, як житель Кропивницького, я це теж помічаю, там, особливо у нас, ясно, обласний центр, у нас тут взагалі бюджет там майже в 3 рази зріс, да? Тому ми відчули, яким чином це може там позначатись, чи для когось не позначатись, навпаки, на житті. Там, у нас, в принципі, от ви згадували про ЦНАП, у нас всіх аж 2, да, ЦНАПи. Взагалі функціонує, в когось їх нема, там у нас їх 2 функціонує. Але справді оцей тренд, він прискорює, якщо хочете, таку, можливо, навіть політичну махновщину. Тому що дійсно в багатьох випадках ми будемо мати справу, і це перехід уже на другий тренд, коли люди будуть обирати саме місцеві політичні сили, місцевих представників. Оскільки вони будуть через комунікацію з цими місцевими людьми, яким чином бачити більш реальні такі матеріальні зрушення і певні матеріальні зміни в своєму становищі. Ну і третій тренд, звичайно, це тренд, ми від нього не відійдемо, це загальнонаціональний політичний тренд, да, тому що є певні брендбуки, політичні партії такі брендбуки, які працюють, вони заходять через центральні телеканали там, і так далі, і так далі. І вони змушені будуть, попри всі от, дійсно негативи, які є, вони змушують буде розбудовувати партійну свою мережу. Мені здається, що просто таких партій залишиться небагато, але от зверніть увагу на відносний такий довгожитель нашої політики, це Юлія Тимошенко, да? І її саме оце тривале життя в політиці, воно забезпечене саме дуже ефективною партійною мережею. Ну, не тільки її бренд, одна, але одна з найкращих взагалі, да, партійних мереж. Тобто отакі от цікаві моменти. Скільки можна сказати на відповісти на запитання, скільки ж буде депутатів районних рад, і чи це важливо, яка кількість буде депутатів в тій чи іншій раді? От зараз, наприклад, у Кропивницькій райраді зараз 33 депутати на сайті, в Олександрійській райраді 34, Новоукраїнській також 34, Гайвранська має 28 депутатів. Кількість має певне значення, їх має бути більше чи менше, і як їх? У нас така дискусія тривала, взагалі в Україні ведеться, давайте скоротимо парламент до 300 депутатів, потім кажуть, давайте взагалі там до 250. Інші кажуть, взагалі це? Людей шукає проєкт зробити там уже тривалий, мріє про двопалатний парламент. Я думаю, дійсно, тут завжди вирішує якість, а не кількість, це по-перше. По-друге, це рівень, ну скажімо так, регіоналізації, внутрішньої географії того чи іншого району або міста. Тому що, якщо, скажімо, це таке специфічне місто, в якому досить серйозно сегментуються різні частини, різні райони цього міста, мікрорайони, да, і вони відрізняються, можливо, інколи це буває навіть по етнічним, там, релігійним ознакам, тоді ми можемо говорити про там, необхідність створювати відповідну більшу кількість дільниць там, і відповідну більшу кількість представників, які мають іти. Але в цілому є певні оптимальні такі цифри, і ті, що ви назвали, вони абсолютно вкладаються в логіку нормального управління. Гаразд, наскільки? Вони визначені виборчим законодавством, в залежності від кількості виборів і так далі. Якщо Кропивницький район новий, новоутворений, там зараз ну, мешканців 442 тисячі, ну, десь виборців там 380 тисяч загалом, то це в тих межах, що від 250 до 500, там 54 депутата має бути.
От міста Кропивницький там від 100 до 250 виборців – це 42 депутати. Ну і так далі. Угу. От, обласна рада, у нас скільки? 64 депутати. Тобто з тим не мають бути питання. Так, воно законодавче визначено. Якщо продовжуючи… Дійсно важлива якість. От продовжуючи питання представлення від цього, наскільки, як будуть представлені в нових райрадах інтереси малих населених пунктів? Чи це викликає занепокоєння певні, наскільки будуть представлені в райрадах інтереси тих сіл, які віддалені від того чи іншого районного нового районного центру? А по суті, як? Тут якраз і мало спрацьовувати партійна мережа. Так. Тобто в радах представлені мають бути партії, а на партії мають впливати вже їхні осередки, мають впливати їхні активісти, їхні члени і їхні виборці. В райрадах мають бути представлені саме політичні партії. Так. Про що говорили зараз місцеві. Ви через вертикаль зможете тоді захистити інтереси кожного жителя, який знаходиться на тій чи іншій території. Якщо у вас вертикалі такої немає, у вас спорадично десь там вискочив один якийсь депутат в одному місці, в другому, то зрозуміло, що захистити в цілому інтереси громади тої чи іншої буде дуже складно. І як вигадати, наскільки це буде? Розумієте, просто на великий жаль, от за роки незалежності у нас немає, от ми ведемо мову політичної системи, тобто немає нормальних політичних партій з розвиненими своїми осередками, відповідальністю і так далі. Якщо партія йде на вибори національні, як в багатьох країнах, там, якщо вона отримала перемогу, автоматично там прем'єром стає керівник партії і так далі. Але питання ще полягає в тому, яким чином ми будемо будувати це? На превеликий жаль, от партійне будівництво в нашій країні, ну якось воно, партії у нас 354 там, чи навіть більше, воно плаває, а реально, фактично, немає, в виборах приймають, от подивіться на наші вже опубліковані списки, там, в міську раду, в обласну, ну, 12, 13, 15 партій приймають. Це по області. По країні там… Ну, якщо 60 приймають участь, це добре. Решта – це не партії. І, в принципі, таке ставлення от до і вимоги до формування партій. Ну, наприклад, в Казахстані всього 6 партій. В Білорусі 15 партій. В принципі, і виборцю простіше розібратися. В Білорусі партії взагалі не приймають участь в політичному процесі. Ні, ну вони є, вони все одно є. Ну, а у нас 354 там партії. Ні, в Китаї теж формально багатопартійна система, ну там тільки одна. Але мова зараз, дивіться, про що ми говоримо, дійсно, про те, що в нас недосконала партійна система, вона неможлива без двох принципів. Перше, це сам закон про опозицію. Тому що виходить так, що переможець забирає все. Там, умовно кажучи, там якийсь пенсіонер чи партія пенсіонерів приходить до влади, потім сідає на крісло і тримається за нього зубами. А всі інші, які знаходяться в опозиції, вони просто викреслені з самого процесу. І, звичайно, це величезний демотиватор на всіх рівнях, починаючи з Верховної Ради і закінчуючи самою маленькою місцевою радою. Без закону про опозицію, коли ви можете захистити інтереси меншостей певних, да, неможливо взагалі розбудувати ні політичну систему, ні партійну систему. І друга велика проблема, яка пов'язана з політичними партіями, це дійсно політична корупція, оскільки в нас значна частина всього знаходиться в тіні. Тобто, як у нас знаходиться економіки половина в тіні, як мінімум, так само половина політики знаходиться в тіні. І для того, щоб вивести з цієї тіні політику, сам закон про децентралізацію, він цього інструменту прямого не дав. Він лише дав можливість громадам відчути, що вони мають кращу можливість жити в рази, дійсно, в рази в деяких громадах можна краще жити в зв'язку з тим, наскільки збільшилися їхні бюджетні можливості. Але вже від громадянина залежить, наскільки він знає інформацію про те, як керівництво використовує той чи інший бюджет, як вони користуються цими коштами, і настільки воно здатне проконтролювати надалі, щоб ця політика на місцевому рівні була не тіньовою. Оце надзвичайно принципова річ. В цьому контексті хочу додати, що новий закон, ну, законопроект про місцеве самоврядування в Україні, він дає деякі інструменти, здається, 13 стаття в новому, якраз які і дозволяють громадянам через інструменти звернень, петицій, місцевого референдуму, вже чітко виписано, якраз впливати на це. Окрема стаття, яка дозволяє тепер громадянам приймати участь в, ну, якби в аудиті діяльності місцевої громади, місцевої ради громади і голови цієї громади. Тобто це прямі норми закону. Тобто це якраз це свідчить про те, що все-таки є вже і нормативні підстави
скажімо так, суспільство переходить до цього, що не тільки влада відповідає, а ще й громадяни за це. До речі, там і окремо і громадський бюджет виписаний у цих, в 13 статті, оці форми безпосередньої демократії, які мають бути в громадах. Ще раз наголошую, все в громадах. Ми маємо вже привикнути, звикати до того, що все у нас буде в громадах. Наскільки зрозуміло, жителям має бути, з яких питань куди звертатися? Куди до місцевої ради, селищної, міської, сільської ради звертатися? З яких питань звертатися до районної ради, з яких питань до обласної, наскільки це врегульовано і розмежовано ці функції? Ну, частково вони розмежовані, але дивіться, тут ви, ваше питання, воно проходить таким, знаєте, два фони на ньому є дуже важливих, які потрібно озвучити. Ну, перше, це виклики, які зараз є, і це питання того, що люди будуть все більше комунікувати через різноманітні віртуальні системи, через комп'ютерні технології, через бази даних там і так далі. І тому, звичайно, ну, владу потрібно осучаснювати в якомусь, якщо хочете, цифровому форматі, для того, щоб людина могла більш і легше отримати ці питання, які ви задали, вона повинна сама поставити ці питання, легко знайти на них відповідь і зразу розуміти, до кого звернутися, хто відповідає за вирішення тієї чи іншої проблеми і так далі. Це бази даних мають бути відкритими. Ну, звичайно. Інших, і так далі. Ну, формально там по закону більшість з них і так там, за зверненням вам додадуть інформацію. Депутату там навіть лист там, за 10 днів, грубо кажучи, там, гроні за 30. Там. Але все одно є певні складнощі з цією цифровою дійсно демократією. І друга проблема, яка пов'язана, це проблема, яка пов'язана дійсно з тим, що сама модель, ми от намагаємося на стару модель в багатьох дуже сферах життя, от я як освітянин скажу, от ми просто на стару модель, ми намагаємося накласти нову, зберігаючи всі старі параметри старої моделі. Це дуже складно у цей гібрид, щоб він вижив якимось чином. І починаються ці як варто приймати нові правила, нові умови. Наскільки, і наскільки ж вони знов таки будуть, коли вони будуть чітко прописані? Ну, по-перше, треба змінювати владу, ясно, що треба змінювати владу і перманентно треба перетряхувати, як кажуть, змінювати для того, щоб вийти на якийсь оптимальний режим управління. Тому що якщо ми будемо, скажімо так, зберігати, триматися за щось старе і не дивитись в майбутнє, то, звичайно, оці всі виклики, вони будуть тільки далі і далі нас нагнітати. Але при цьому треба знати, на кого змінювати. Звичайно. І дивитися, щоб ці люди, на кого ти змінюєш, не погіршували ситуацію, щоб вони принаймні мали якесь бачення, мали чіткі ідеї і щось артикулювали, а не просто виступали за все хороше проти всього поганого, як це в нас зазвичай буває. Ну, як це зробив свідомий президент України. В цьому сенсі от, хотів би добавити, от, знову звертаюся до законопроекту про місцеве самоврядування в Україні, в ньому визначені єдині реєстри, де буде реєстр територіальних громад, вся інформація про громади, реєстр статутів громад, тобто можна ознайомитись з цим будь-який час, буде реєстр повноважень, от про те, що ви питали, а які повноваження? Будь-яке повноваження, власне, або делеговане, воно має там в 10 днів заноситись в цей реєстр. І буде реєстр актів місцевого самоврядування, це будуть публічні реєстри, за які це буде відповідати держава, як держатель цих реєстрів, але місцеве самоврядування буде якраз наповнювати ці реєстри, і це як теж інструмент такої публічної політики відкритих даних для мешканців громад в Україні взагалі. Ну, ви знаєте, тут все одно для громадянина нашого, обтяженого величезною кількістю викликів і складностей життя, пов'язаних з тим, що йому потрібно там шукати роботу, йому потрібно виживати і так далі, всі це прекрасно розуміють. Громадянина буде більше в першу чергу цікавити або результат, або цим громадянином, його голосом і його волею будуть користуватися люди, які просто зможуть зманіпулювати там якимись певними. Тому в контексті це ризики великі, які просто є в цьому сенсі. Тоді в такому разі на завершення дві хвилинки. До чого треба готуватися, на що звертати увагу зараз потенційним виборцям, які будуть 25 жовтня обирати депутатів районних рад, на що їм орієнтуватися, які їм можливо ставити критерії до відбору тих чи інших депутатів, тих чи інших політичних сил, щоб нова адмінреформа давала якісні позитивні зміни? Коротко, передусім, прошу. Я думаю, треба орієнтуватися на те, щоб політична сила, політична партія мала якесь бачення розвитку країни, цілісне бачення, не якийсь пафос, не порожні слова, а якісь конкретні програми. Це перше. Друге, потрібно обов'язково дивитися, кого вона делегує в депутати, в голови, на різні інші посади.
дивитися на цих людей, яку історію вони вже до цього мали, політичну історію, чи не кидалися вони із огняда в полум'я, тобто в протилежні ідеологічні течії від виборів до виборів, або перебігаючи кожен раз у провладну силу. Це все, в принципі, не є добре, тобто це не свідчить про незрілість політичної сили. Потрібно орієнтуватися, щоб люди, яких представляють, не були замішані в певних корупційних скандалах, чи в злочинах. Чи... І зараз це все відкрито, mm-hmm. зараз можна подивитися ті самі реєстри, зараз можна подивитися інформацію про будь-яку людину, просто забивши його в Google. Добре, дякую. Я просто дві секунди буквально. Я вважаю, що громадяни мають взяти на себе відповідальність, щоб сісти перед тим, як йти на виборчу дільницю, і подумати, проаналізувати. Без цього вони не досягнуть того результату. Їм потрібно вже брати відповідальність на себе за тих, кого обираємо. Ми в відповіді за тих, кого приручаємо. Так от депутат, наші виборці мають бути в відповіді за тих, кого обираємо. Точку. Добре, я дві речі. Назву дві головних речі. Я думаю, що нашим виборцям потрібно дивитись найголовніше. Це перше на конкретний план дій, напевно, стратегію, яку пропонує той чи інший кандидат. Тому що без розуміння, що реально збирається змінювати або робити той чи інший кандидат, той чи інший претендент на міську голову і так далі, просто неможливо робити цей вибір. І друге, довіра має виникати не на основі чистих емоцій і незнання. Довіра повинна виникати на основі того, чи ви знаєте цю людину, чи ви її справді довіряєте її справам, і чи ви дійсно бачите, що вона може виконати своє слово. Тому що у нас саме така поширена річ на виборах – це отакі просто гори обіцянок, які люди дуже часто не виконують. Дякую вам. Час ефіру вичерпано. Нагадаємо, ви слухали, дивилися передачу «Виборчий округ місцевий», спецпроєкт. Учасниками програми були Дмитро Сінченко, глава Асоціації політичних наук, Сергій Зелінський, директор регіонального центру підвищення кваліфікації Кіровоградської області, Руслан Станіченко, політичний експерт. На зв'язку був експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Передачу проводив Василевський. До зустрічі.